яку ви, бо тому що у нас спосіб життя і реклама, і індустрія, і все направлено на те, щоб ми більше їли кислоти, кислих продуктів, або тих солодких продуктів, які закисляють організм. От яка, який механізм. Бо тому що, коли в цукрі, я сказав, 600 тисяч найменувань продуктів, де міститься цукор в продукті, і ми навіть про це і не думаємо, і не знаємо, але ми його їмо. І в його є стільки, хоча в день треба небагато. Всього 5 чайних ложок цукру, глюкози, тобто 25 грам. А якщо більше, але ми коли взяли, перевели, і вчені перевели, і подивилися, скільки з'їдають насправді діти, підлітки оцього цукру, то виявляється, в 2-3 рази більше норми. Ми з'їдаємо щодня цукру. І до чого це приводить? Мінімум 50-60 хвороб, симптомів, які про те говорять, що якщо виникла боль, міняй спосіб життя, міняй харчування і міняй свою думку. І тому я в кінці хотів би вам дати декілька таких конкретних порад, якщо хтось не дочув, а тільки включив цей телевізор. Наступне. По-перше, вставати треба з позитивом, думати треба позитивно, бо тому що коли ти думаєш позитивно, коли в тебе емоція позитивна, любові, любові більше треба проявляти і треба вчитися любити. Розумієте? І з повагою, і до всього відноситься шанобливо, то у вас організм не буде закислятися. Як просто. По-третє, солодкі води, газовані води, вони закисляють організм. Тому треба перейти на воду. Так як ми на 70% з води, норма води 30 мг на 1 кг ваги тіла. І пити воду теплу або чуть-чуть теплішу. Від 40 до 45 градусів. Ну ви скажете, ми не звикли. Правильно, ми не звикли. Бо коли людина п'є холодну воду, там pH 6,5. Коли теплу, там pH 7. Розумієте, от різниця, навіть pH, тобто слабокисла вода. Розумієте, по смаку то не відчувається, але кислота там тоді виникає. Ми накопичуємо кислоти. А коли багато кислоти, тоді там сильно патогенна флора гарно почуває в цій кислоті. Грибок кандідоз, кандіда там так хорошо себе почуває. І вона туди просить, дай мені ще оцеї кислоти. А що дає кислоту? Цукор. І вона солодкоїжка, вона любить цей цукор. І деколи діти, підлітки сідають на цей цукор і не розуміють, що вони годують тих паразитів, які сидять в їхньому організмі. Деколи кажуть, а ми не можемо навіть і поправитися. Ну там може хтось сидить і хтось їсть, а буває, а ми не можемо, ми вже такі вже повненькі, не знаємо як схуднути. Ну а ви куди хотіли діти? Оцю кислота, оці шлаки і оці токсини накопицюють, капсультуються в жировій клітинці і вона тоді стає по вазі не такою. Третій варіант. Кожний ранок треба робити зарядку. Зарядка треба, щоб була і дихати. Свіжим повітрям зранку треба дихати. І дихати треба животом. Навчіться. Одна рука на груди, одна на живіт. І рано чи вечором постарайтеся піднімати цей живіт. Дихати животом. Чому? Бо у нас між легенями і кишками є м'язо, яке називається діафрагма. І от коли ви дихаєте животом, вона опускається і робить якби масаж внутрішнім органам. А коли видихаєте, вона піднімається і вроді вона масажирує легені і серце. Але якщо ви поверхнево дихаєте, або ніколи ж животом не дихаєте, то в наших нирках накопичуються камінчики. От чому у жінок 5 разів більше цих камінчиків, чим у чоловіків. Бо чоловіки деколи дихають животом. Но коли в нього вже живіт появився, як залоза така, знаєте, від їжі, то ясно, йому важко вже дихати і животом. В нього вже туди поверхневе дихання. Ясно, що його треба позбутися, бо тому що це оце м'язо, як вони кажуть, оце сало, вона просто сильно впливає і укорочує життя. Вага зайва укорочує життя мінімум як на 10-15 років. Ви уявляєте, скільки всього є, що укорочує, а нам треба, щоб продливали. Тепер четвертий момент. Після дихання правильно і зранішно, знаєте, деколи з рота неправильно відчувається, бо гази накопичуються, видихнути все треба, свіже повітря в себе пустити треба, водичку в себе пустити, вона омиває токсини, виводяться краще з сечою. І саме основне –
що я хочу сказати, перейти на здорову їжу. А що таке здорова їжа? Ну, передивіться своє харчування, спосіб життя і харчування. У вас повинно бути 80% лужної їжі, а 20% їжі, яка закисляє організм. Ну, не так, ну, хоча б 50 на 50. Ну, ми так думаємо 50 на 50, а насправді, знаєте, що у нас відбувається? У нас десь 90% їжа, яка закисляє організм. Бо тому, що вся м'ясна їжа, вся і молочна їжа, вся, дехто каже, та почекайте, ну в творозі, у сирі є кальцій, і нам цей кальцій потрібний. А вчені зараз дослідили, ті, що щодня їдять творог, кальцій падає в крові. Виявляється, вони тут же і ще й закисляють, і той кальцій йде на погашення тої кислоти, яку вони ще й створюють. Ви розумієте, що відбувається? Як все загадочно. Тому каші, гречка, пшонка, вівсянка, розумієте, можна сказати, рис взяти, але не шліфований. Не шліфований рис дає слізь. Хліб дає слізь. Ви чуєте, слізь дає, молоко дає слізь. І тому деколи треба відмовлятися від того, що дає слізь, а на слізі сидять паразити, вони хорошо їдять, і а потім дають токсини, і потім організм дає нам те, що ми відчуваємо. Болі. І ми від цих болів як хочемо позбутися, йдемо в опіку, обезболюючий беремо, а вони теж закисляють організм. І воно як замкнуте коло, як з нього вийти? Або ти міняєш думки, міняєш емоції, міняєш настрой, стаєш кращим, радісним, з любов'ю, міняєш продукти харчування і ясно своє оточення, яке тебе закисляє. Бо хочу сказати, що негативні люди теж так само закисляють твій організм. По них треба теж подальше від них. І саме основне з продуктів харчування – зранку два яблучка з'їсти. Я вам скажу, фрукти, вони не закисляють. Чому людина себе літом краще почуває? Бо тому, що фрукти, овочі, коли ми їмо ще й свіжі, вони якраз оту кислоту, яку ти за рік накопичив, вони тихенько гасять, і тобі легше стає. А чому би цілий рік так не збалансувати це харчування, щоб в тебе були і фрукти, і овочі, і вода, і мед? І живіть на всі 100. І на цьому я буду завершувати сьогодні. Якщо будуть питання, дзвоніть. І буду давати відповідь на ваші питання. Будьте завжди тверезі, здорові. І перейдіть на здорову їжу. Дякую за увагу.